Я звернулася на гарячу лінію ХОВА і попросила про допомогу, бо сама не можу нічого винести, багато всього треба робити. І дякую дуже хлопцям, що согласились мені допомогти. Працюють хлопці на виснаження. Такі молодці, задоволена. І дай Боже всім здоров'я, сили, наснаги. Ну, і в першу чергу перемоги нам. Так, зачищає. Добре, добре. Оце була тут яма, десь 2 на 1.5. Позвонили на гарячу лінію в військову адміністрацію. Приїхали, зробили. Дуже дякуємо. Ось зателефонували на гарячу лінію кол-центру. Ось хлопці працюють. Доброго дня. Так, ви не рішає нічого. Так, ні, я вже сам перевірю. Добрий день. Ага, зрозуміло, ось така біда. Я звернувся на гарячу лінію ОВА. Приїхали хлопці, допомагаючи. Ще одна адреса, на якій працюють хлопці. Люди дали заявочку на гарячу лінію. Як справи у вас? Хорошо, не знаю, що тут робити. А можна вам? Справи у нас, бачите, які. Ось двері відкрили тільки що. Да. Ви грібаєте, так? Ну, добре. Ну, у мене там завалилось повністю, бачите? А це почали розбирати і завалилося, так? Вони почали, ну, вони вчора почали. І завалилося, зрозумів. Повністю.